8 березня. У нас детский ютуб-канал. Улюблені супермами. Еще и супербабушка. Повертаючи. Я рожала в прямом эфире. Королева Инстаграм. Ну, я охеренна. Королева. Вседозволеності. Дочка сама выбирает, что мы будем курить. И еволючність. А зачем ты вообще меня рожала? Чтобы ребенка в клетку. Что? Пуфігіст. Аріна съела батарейку. Ваша история мене шокувала. Карпачов зніме корони. Кожна хотіла б здаватися кращою, ніж є насправді. Аби навчити бути супермемою у новому сезоні.